Вітаю вас, дорогі мої, і запрошую до слова, а слово на урочистість усіх святих – це Євангелія від Матея, 5 розділ, початок Нагірної проповіді. Послухаймо. У той час, побачивши юрбу, Ісус вийшов на гору, коли він сів, до нього підійшли його учні, і, відкривши свої уста, він навчав їх, промовляючи. Блажені вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блажені ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блажені лагідні, бо вони успадкують землю. Блажені голодні і спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блажені милосердні, бо вони помиловані будуть. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блажені миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блажені переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне. Блажені ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати, наговорюватимуть на вас усяке лукаве, обмовляючи вас за мене, радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Для нас, християн 21 століття, блаженства, які проголосив Ісус, виглядають як такий недосяжний ідеал, до якого ми повинні прямувати. Іншими словами, ми чуємо «блажені вбогі духом» і задаємо собі запитання, так, що мені робити, щоб бути вбогим духом? Напевно, потрібно бути таким дуже смиренним. Або що мені робити, щоб бути спраглим справедливості, і так далі, і так далі. Популярні пояснення говорять, що блаженство – це така новозавітня версія декалогу, Конституція Божого Царства, ідеал християнської досконалості. Тим часом текст Нового Завіту вживає слова «макаріой» від слова грецького «макаріос», «макаріос», звідси теж ім'я «макар», що значить «щасливий», «щасливі», іншими словами. І це також небагато допомагає, бо коли ми переглянемося до того, кого Ісус називає щасливими, ну то можемо здивуватися, що Ісус називає щасливими людей, яких життя покидало. Приглянемося до цієї Господньої проповіді, але дещо в контексті історії спасіння. Тому почнемо від початку Святого Писання, побачимо, що вже від перших сторінок Біблії благословення Боже, блаженства товаришують людині. На початку історії спасіння вже читаємо, що Бог вирік блаженство, благословення першій людській парі. І благословив їх Бог і сказав їм, будьте плідними і множтеся, і наповняйте землю та підпорядковуйте її собі. Пануйте над рибою морською, над птаством небесним, над усяким звіром, що рухається по землі. Бачите, що першими словами Бога до людини, до сотвореної людини, до чоловіка і жінки були слова благословення. Ісус, коли розпочинає свою діяльність проголошенням блаженств, які є виразом благословення Божого, то показує мету своєї місії – створення нової людини, яка буде такою, якою її представляють блаженства. Благословення товаришує покликанню Авраама. Бог благословляє Авраама і його потомство. Тому, коли Ісус, знову ж таки, повертаємося до Ісуса, коли Ісус на початку діяльності виголошує благословення, то хочу показати, що він творить не тільки нову людину, але й спільноту нових людей, тобто церкву. Блаженства товаришують заключенню завіту між Богом і Ізраїлем. Тут раджу прочитати Левіт 26, 26 розділ і Второзаконня 28 розділ. Ці старозавітні тексти показують просту умову благословення. Якщо уважно слухатимеш голос Господа Бога твого, і далі маємо перелік блаженств. Ці блаженства мають такий трошки матеріальний, земний характер, то поле тобі буде родити, виноградники, оливки, будеш багатим, одним словом. І далі читаємо про ряд проклять, а ці прокляття, цим прокляттям передує речення, якщо не слухатимеш голосу Бога, Господа Бога твого. Звернімо увагу, що благословення і прокляття залежать від того, чи ти слухаєш Бога, чи не слухаєш Бога. Як же важливо є слухати Бога? Вже з цих текстів можемо помітити, що блаженство не є новим декалогом, бо не є заповідями, радше є позитивним наслідком виконання тих заповідей. Так як я вже згадав, блаженства, які перераховує книга Левіт чи книга Второзаконня, дещо відрізняються від тих, які проголошує Ісус. Вони більше концентруються на земних благах, на матеріальних благах. Натомість Христос акцентує блага духовні, небесні. Оглядання Бога, достоїнство Божої дитини, спадкування Божого царства. Якщо Ісус на початку своєї діяльності оголошує блаженства, цілком інші, ніж ті блаженства, ті благословення, які заповідає Мойсей,
то і відноситись будуть вони до іншого завіту, ніж той завіт, який був на горі Синай. В першому завіті йшлося про здобуття землі обіцяної. У випадку нового завіту землею обіцяною є сам Христос, є його особа. Ориген сказав, що він є автобазилея, царство Боже в його особі, в ньому самому. В першому завіті, в старому завіті мова була про плоди землі, спокійне життя, то в новому завіті ми читаємо про плоди Духа Святого. При нагоді Галатів 5 розділ. І мова про мир, який принесе Месія. Якщо блаженство є на початку діяльності Христа, то наприкінці діяльності Христа маємо прокляття. З тією різницею, що благословення скеровані до всього народу, натомість прокляття до фарисеїв. Ці прокляття, вони розпочинаються словами «Горе! Горе вам, лицеміри! Горе вам!» і так далі. Матея, 23 розділ. Подібну послідовність маємо в книзі «Откровення». На початку читаємо про благословення для тих, хто слухатиме слів пророцтва. Блажен, хто читає, і ті, котрі слухають слів цього пророцтва і додержують написаного в ньому, бо час близько. Натомість наприкінці читаємо прокляття для тих, хто змінить оту науку, додаючи або віднімаючи. Свідчу я кожному, хто чує слова пророцтва книги цієї. Якщо хто приложить до них, приложить Бог на нього кари, які записані в цій книзі. Якщо хто відніме від слів книги пророцтва цього, відніме Бог участь його від дерева життя та з міста святого, записаного в книзі цій. Звернімо увагу, як же небезпечно є змінювати Божу науку, Боже откровення. Той, хто буде змінювати Боже откровення, на то Господь виключить таку особу з Єрусалиму Небесного. Не є жарти. З єресями немає жартів, каже Господь Бог. Ця послідовність, тобто спочатку є благословення, а потім прокляття, ця послідовність характеризує все Боже откровення. Спершу чуємо слова такої безумовної прихильності Бога, любові Бога, заклик, щоб цю любов прийняти. Але коли ми її відкидаємо, то отримуємо наслідки цього відкинення, тобто прокляття. В пророцькій традиції благословення і прокляття також залежать від того, кого ми слухаємо і в кому покладаємо надію – в Бозі чи в людині. Блаженний, хто слухає і довіряє Богу, і проклятий, хто свою надію покладає в людині. Так кажуть пророцькі профетичні тексти, дидактичні, наприклад, книга Псалмів чи пророк Єремія, в книгах мудреців Ізраїля, книги мудрості, приповідок, мудрості Сираха, Когелета. Ось ця людина, яка слухає голос Бога, названа тою, яка боїться Бога. І вона є названа блаженою. Блажений, хто боїться Бога, ходить його дорогами. Вживаючи більш такої сучасної мови, можемо сказати, що це хтось, хто рахується з Богом в своїх життєвих рішеннях, виборах. Після такого короткого екскурсу в історію спасіння приглянемося до суті блаженств Ісуса. Вже на початку бачимо, що це не заповіді. Заповіді нам наказують, що робити, чого уникати. Тут натомість читаємо більше про стан. Чи то стан, який ми маємо осягнути, чи, можливо, якийсь актуальний стан. Заповідь вказує нам шлях до мети, натомість блаженства описують мету, стан подоби до Христа. Блаженства не заміняють заповіді, лише показують, що буде з людиною, яка серйозно сприймає ці заповіді. Коли прочитаємо блаженства Ісуса, то зі здивуванням можемо зауважити, що Ісус називає блаженним, щасливим ту людину, яку Старий Завіт радше назвав би проклятою. Ну, до прикладу, Ісус каже так, блаженні в Богі, в духу. Оце слово, цей додаток в духу, деякі біблісти кажуть, що це дещо таке пізніша вставка, щоб поширити це блаженство, щоб воно не стосувалося виключно матеріальної сфери. Ну, але блаженні в Богі, в духу. Натомість книга Второзаконня твердить, що блажений той, кому добре врожив врожай. Блажений будеш в місті, блажений на полі, благословен буде плід твого лона, плід твоєї землі, плід твоїх тварин, великорослого та дрібного скоту, благословений буде твій кошик, твоя діжа. Іншими словами, книга Второзаконня каже, блажені багаті. Ісус говорить, блажені ті, хто плаче. Натомість Второзаконня, наприклад, має такий вірш.
Та між тими народами спокою ти не зазнаєш, твоя стопа не знайде місця спочинку. Господь вкладе там у тебе лякливе серце і засатимуть твої очі, і душа умліватиме. Ну то радше прокляття якесь. Про що йдеться нашому Господу? Чи він ставить під сумнів слово Старого Завіту? Думаю, що зовсім ні. Раві з Назарету прагне сказати, що признатися до своєї життєвої вбогості, до актуальної своєї ситуації, до правди про себе – це блаженство. Тут дещо потрібно пригадати юдаїзм часів Ісуса Христа. А кого тогочасні равини називали блаженними? Ну, по-перше, точно євреїв. По відношенню до язичників були сумніви. Далі, це мала бути людина здорова. Тобто прокажені, сліпі, кульгаві – ну, ні. Радше не блажені. Далі, це мала би бути людина багата. Древні ізраїльтяни вірили, що Бог за життя вже або благословляє, або проклинає. Тобто, якщо комусь добре йдуть інтереси, ну то Бог сприяє такій людині. Не мали ще ці древні семіти такої есхатології розвинутої, як ми вже маємо, що буде Боже царство, і що Господь всім воздасть кожному по своїх ділах. Вже за життя все це мало відбуватися. І теж, ну, добре мене зрозумійте, те, що чоловіки будуть блаженні, і що для них є Боже царство, ну то сумнівів не було. А по відношенню до жінок сумніви були. І тому ця проповідь Ісуса є абсолютно якоюсь революцією. Він каже, що Боже царство є для тебе відкритим, незважаючи на те, в якому ти стані знаходишся. Незалежно від твоєї прокази, від твоєї сліпоти, від двері відкриті. Просимо, ласкаво просимо, будь ласка. Христос неймовірно поширює оте, що книга Второзаконня мала посіяла лише в зернах, скажімо так. Книга Второзаконня говорить, що блажений будеш в місті, благословений на полі, а Ісус каже, що навіть коли ти є в Богі і приймаєш стан своєї вбогості, і ставиш себе перед Богом в правді, то це теж початок блаженства. Папа Бенедикт XVI пояснює так. Блаженство – це не якась нова ідеологія, а лише наука, яка походить з висоти і стосується людського стану. Того стану, який Господь прийняв на себе, щоб спасти людину. Господь прийняв ту кондицію людини, щоб її спасти. Господь став подібним до нас, щоб ми, уподібнюючись до Бога, щоб ми в цьому стані, в якому ми перебуваємо, стали подібними до Христа і були блаженними. Якщо йдеться про літературну структуру блаженства, вони побудовані у вигляді пар. Бачимо, що тих блаженств є 8. То дуже просто. О тій першій четвірці блаженств відповідає та друга четвірка блаженств. В першій тій четвірці ми віднайдемо внутрішню поставу, а в цій другій – зовнішній прояв отої внутрішньої постави. Спробую представити ці четвірки, причому скористаюся з таких більш древніх рукописів, бо в різних рукописах грецьких ця послідовність блаженств є дещо іншою, тому, можливо, це дещо відрізнятиметься, ніж у ваших перекладах. Отже, блажені в Богі Духом, бо їхнє царство небесне, так звучить блаженство з отої першої четвірки, скажімо так. Йому відповідає блаженство з другої четвірки. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. Друге блаженство. Блажені лагідні, бо вони успадкують землю. І цьому відповідає блаженство з другої четвірки. Тобто блаженство, якщо там п'яте, то тут буде шосте. Блажені миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Далі, третє блаженство. Блажені ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. І сьоме блаженство. Блажені милосердні, бо вони помилувані будуть. Блажені голодні і спраглі справедливості, бо вони наситяться. Четверте. Ну і восьме. Блажені переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне. Коли ми співставимо ці блаженства, то помітимо, що вони взаємно себе пояснюють. Почнемо від тої першої пари. Блажені в Богі в духу, бо їхнє царство небесне, і цьому відповідає блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. В Богі дух чинить серце чистим.
Взагалі, слова «дух» і «серце» для семітів мають дещо інше значення, ніж для нас сьогодні. Серце – це центр людської особи, місце прийняття рішень. Натомість «дух» – здатність людини до спілкування з Богом. Дух мешкає в серці. А інколи Святе Писання слово «дух» і «серце» вживає як синоніми. Вбогий дух – це постава людини, коли будь-які багатства не в стані завадити в слуханні Божого Слова. Серце такої людини є, як є лев шомеа, значить слухаючи серце. Коли Соломон, біблійний цар, молиться про мудрість, то дослівно написано, що «прошу тебе, Господи, дай мені слухаюче серце, лев шомеа». А наслідком такого слухання є бачення Бога. Людина починає бачити Бога в своїй історії, Бога в актуальній ситуації, в якій знаходиться, починає бачити дію Бога у своєму житті. Друге блаженство. Тихість, лагідність, блажені лагідні. І цьому блаженству відповідає блажені миротворці, блажені ті, хто приносить мир. Щоб зрозуміти цю пару блаженств, нам потрібно відкрити слова Псалму 37-го. «Покірні ж заволодіють краєм і тішитимуться глибоким миром». Єврейський текст Псалму вживає вираз «анавім», який інколи також перекладається як «вбогі». Хоча більш точніше треба було би перекласти як «унижені». «Анаги» – значить дієслово, яке означає «похилитися», і, наприклад, описує гілку, яку вітер похиляє, так, унижені, нещасні, похилені, так. Септуагінта натомість вживає виразу «прайс», «тихі», «лагідні». Ісус так про себе каже: «Я лагідний і сумирний серцем». Біблійне смирення – це бачити себе вправді перед Богом. Дорогі мої, смирення не полягає, щоб себе принижувати, оскаржувати, осуджувати, постійно говорити, який я поганий, який я… Ну ні, це радше є прояв гордині, тільки такої скритої. Бо ми так інколи говоримо, але що так насправді там думаємо про себе? Чи справді аж так думаєш, що ти такий поганий? Це радше вираз гордині. Натомість смирення полягає в істині. Слово «humilitas» походить від слова «humus». «Humus» – значить ґрунт, земля. Та земля, з якої був зліплений Адам. Смирення є усвідомлення того, ким ти є насправді, своїй крухості, але теж свого достоїнства, достоїнства перед Богом. І таке смирення спроваджує мир в життя людини. Коли людина є смиренна, стає в істині, стає в правді, ну то живе в мирі. І навпаки, коли людина горда, то постійно мусить жити в обмані, постійно, ну то живе постійно в неспокої. Ну але як постійно живе в неспокої, ну то приносить неспокій. І тому гординя є джерелом неспокою і конфліктів. Третє блаженство. Третє блаженство. Блажені ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. І цьому відповідає блажені милосердні, бо вони помилувані будуть. Ну, то дуже логічно здається. Грецький термін, якого вжито в тексті блаженств, це слово «пентхоунтес». Означає не тільки плачучих, скільки ламентуючих, ну, наче по втраті когось з близьких. Наприклад, це слово в Септуагінті описує плач Авраама після втрати Сари. Ну, то чоловік втратив жінку, слухайте, то ламент, серйозний плач. Цей плач вжито, це слово «пентхос», коли Яків оплакує Йосифа, якого нібито роздер звір, ну, так, синочки йому відповіли. Ну, а ми знаємо, що насправді сталося. І теж Яків, ну, розуміє, що Йосифа немає, ну, то ламентує, як людина, батько, який втратив улюбленого сина. Тобто цей пентхос, ламент, плач. І чого стосується отой смуток, ламент, плач в випадку блаженств? Відповідь віднайдемо в святого Павла Апостола. Хоч я, де його, де знайдемо цю відповідь? Друге послання до Корінтян, 7 розділ від вірша 8. Хоч я і засмутив вас листом, не жалкую того. Коли й жалкував, бачу, що той лист, хоч і на час був, засмутив вас. Тепер же радію. Не тому, що були засмутилися, а тому, що смуток ваш привів вас до каяття. О, ось про який смуток говорить блаженство. Смуток, який приводить до каяття. Ви бо засмучені були задля Бога,
так що ви від нас не зазнали шкоди, бо смуток задля Бога чинить спасенника яття, якого жалувати не треба, а смуток цього світу смерть спричинює. Ось бо той смуток задля Бога, яку то він спричинив у вас старанність, яке ж виправдання, яке обурення, а який страх, яке палке бажання, яку горливість, яку відплату. Ви в усьому показали свою невинність у цій справі. Павло, якщо ми прочитаємо початок, ту першу частину, другого послання до Коринтян, то він там торкається різних проблем. Таким центральною темою цього послання є примирення. І говорить, що він засмутив, можливо, коринтян, мешканців Коринту, християн з Коринту, але цей смуток спричинив переміну в їхніх серцях, привів їх до каяття. Також цей термін «пентхос» зустрічаємо в отців церкви, в отців пустині, наприклад, в Євагрія з Понту, Понтійського. І він, цей термін означає там «дар сліз», «жаль за гріхи», «смуток над власними гріхами». Смуток по тій причині, що через наші гріхи ми втратили когось більш дорогого, ніж, наприклад, дружина чи улюблений син, бо втратили Бога. І така постава жалю за гріхами, спроваджує в наше життя милосердя, бо далі блаженні милосердні. І блаженні ті, кому прощено беззаконня, кому гріх забуто. Четверте блаженство. Цікаво, що воно є центральним. Воно є, четвертому відповідає оте восьме. Значить, четверте – це є внутрішня постава. Восьме блаженство – це зовнішній прояв цієї внутрішньої постави. І ця четверта пара блаженств є центром. Що це за блаженство? Блажені голодні і спраглі справедливості, бо вони наситяться. І відповідає цьому блажені переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне. Можемо здивуватися, що в центрі блаженств є блаженство тих, хто спраглий справедливості, що є в центрі справедливість, а не, наприклад, любов. Справа в тому, що нам термін справедливість асоціюється з законом, з якимись юридичними приписами, заборонами тощо. Натомість в Святому Писанні справедливість – це дака, це цілковита згода з волею Бога. Бо тільки він розуміє, кому що по справедливості. Це слово «цедака» можемо виразити словом «праведність» або навіть словом «святість». Таке слово, синонім радше. Людина спрагла справедливості в біблійному значенні цього слова – це не людина, яка бажає схопити всіх можливих порушників, поставити їх перед судом. Лише хтось, хто опирає своє життя на Божому ладі, Божих обітницях. Що має на увазі мудрець, коли говорить, власне, про справедливість? Відкриємо книгу мудрості. «Пізнати ж тебе – досконала справедливість, знати твою могутність – корінь безсмертя». Пізнати Бога – досконала справедливість. І мучеництво – то переслідування за правду. Є свідоцтвом того, що поза обітницями Божої справедливості людина перестає бути людиною. Це центральне благословення каже дуже просту річ, що ліпше втратити життя, ніж жити незгідно з волею Божою. І виразом цих блаженств, таким видимим коментарем до цього п'ятого розділу Євангелії від Матея є життя усіх святих. І такого життя, дорогі мої, я і собі, і вам теж бажаю від усього серця. Бувайте здорові, до зустрічі.